Привіт-привіт! В ефірі програма «Lounge News». Просто зараз скандали, плітки та інтриги, чутки та перевірені факти, інсайдерська інформація та зливи від папараці. Мене звати Катерина Соляр і ми розпочинаємо. На березі океану Дуейн «Скеля» Джонсон одружився після 12 років стосунків. З нагоди річниці вже цієї осені популярний серіал «Друзі» вперше покажуть у кінотеатрах Америки. Може грубо образити, Регіна Тодоренко розповіла про непростий характер Влади Топалова. Вам про це не тільки сьогодні у випуску Lounge News. Американський рестлер і актор Дуейн «Скеля» Джонсон одружився на своїй дівчині Лорен Гешіан через 12 років стосунків. Закохані таємно одружилися на Гаваях на березі океану і вже поділилися святковими фото з шанувальниками. «Ми обидва сказали так, я щасливий», – підписав фотографії Джонсон. Новоспечене подружжя привітали їхні прихильники, кілька фанатів пожартували над тим, скільки часу артисти були у стосунках – до офіційної церемонії. Джонсон і Гешіан почали зустрічатися у 2007 році, після того, як рестлер розлучився зі своєю першою дружиною, 50-річною Денні Гарсія. У 2015 році у акторів народилася дочка Жасмін, а у 2018-му на світ з'явилася молодша дівчинка Тіана. У Двейна також є 18-річна дочка Симон від попереднього шлюбу. Популярний серіал «Друзі» вперше покажуть у кінотеатрах Америки. Ця подія приурочена до 25-ї річниці серіалу, яку святкуватимуть вже цієї осені. Більше 1000 кінотеатрів транслюватимуть 12 найулюбленіших фанатами епізодів у вересні і у жовтні цього року. Крім цього, на честь 25-річчя шоу на студії Warner Brothers відкриється спеціальна виставка, де фанати серіалу зможуть побачити зсередини квартири улюблених героїв. За словами співробітників компанії, Warner Brothers, друзі, ще й досі впливають на сучасну молодь. А значить, цей серіал можна вважати геніальним. Про Обі-Ван Кенобі знімуть сольний спін-офф з Юеном Макгрегором у головній ролі. Зазначається, що Макгрегор вже практично підписав контракт зі студією, щоб знову зіграти роль, яку він успадкував від Алека Гіннеса і утілив у приквелах «Зоряних воєн». Макгрегор давно говорив, що йому буде цікаво повернутися до ролі Кенобі, і тепер, схоже, він отримає цей шанс, а принаймні на малому екрані. Зйомками займатиметься компанія Disney для сервісу Disney+. Моделі розміру плюс сайз Ешлі Грем, яка днями оголосила про свою вагітність, насолоджується цікавим положенням. На сторінці в Instagram зірка подіумів поділилася фотографією, на якій позує з чималим округлим животиком. Вагітність знаменитості підкреслила міні-сукня салатового кольору. «Не можу дочекатися, щоб побачитися із тобою», – прокоментувала фотографію Грем. Тим часом привітання від фоловерів продовжують надходити. «Дуже щаслива за тебе і твою сім'ю, ти будеш найкращою мамою. Ти виглядаєш ще більш розкішно. Це чиста любов», – пишуть фанати. Стара пісня американки Білі Айліш перервала рекордне 19-тижневе домінування хіта репера Lil Nas X у хіт-параді Billboard Hot 100. Як повідомляє видання, на вершині чарту цього разу опинився її березневий реліз «Bad Guy». Айліш перебувала на другому місці хіт-параду протягом 8 тижнів, тоді як Lil Nas X устиг не тільки повторити успіх Мерай Керрі, але й побити її рекорд. Його спільний з Біллі Раєм Сейрусом сингл «All Town Road» очолив таблицю у квітні і за цей час не поступився своїм місцем ані свіжим хітам Тейлор Свіфт, ані записам Аріан Гранде. Але от тепер віддав першу сходинку Айліш. Подивимося, як довго «Bad Guy» зможе втримувати свої позиції. Аукціонний будинок Сотбіс в офіційному твіттер-аккаунті повідомив про продаж на торгах у американському місті Монтерей, штат Каліфорнія, США, автомобіля Джеймса Бонда, Естон Мартін DB5 з кінофільму «Голдфінгер». Лот придбали за 6 400 000 доларів. Ім'я нового власника автомобіля не розголошується. До теперішнього часу про британського супершпигуна знято 24 фільми. Картини мали величезний глядацький успіх і загальні касові збори склали понад 10 мільярдів доларів. Нарешті це сталося. Співачка Ріана зареєструвала нову пісню. За останні 3 роки зірка не випустила жодного
треку, не кажучи вже про альбом. Її останньою збіркою став «Інті», який вийшов ще у 2016 році. І ось воно – щастя. Шанувальники Ріани знайшли інформацію, що співачка зареєструвала нову пісню під назвою «Private Lovin'», яку вона запише спільно із ямайським реггі-виконавцем Демарко. Компаньйони співачки вже підтвердили свою участь у записі синглу, а от сама Ріана не дала жодної інформації з приводу нового синглу. У той час, як фанати відчайдушно чекають, щоб Ріана випустила 9-й альбом, зірка заявила, що усе ще працює над його записом, тому не може точно назвати дату його виходу. Акторка Марго Робі, яка разом із Бредом Пітом та Леонардо Ді Капріо зіграла у стрічці «Одного разу у Голлівуді», стала обличчям вересневого випуску австралійського глянцевого видання Vogue. У фотозйомці знаменитість з'являється у джинсовій сорочці і мережевій сукні. Незмінним залишається лише погляд зірки. Пам'ятаю, як продюсери не дуже були раді, почувши мій акцент. Я уродженка Квінсленда, і мій акцент був настільки австралійський, що продюсери найняли діалект-тренера, щоб він навчив мене правильно говорити. Мені тоді було 18, так що це було частиною процесу переїзду в Америку. До цього я думала, що обов'язково потрібно народитися у Голлівуді, аби знати когось у цій галузі, щоб там потім працювати, розповіла акторка в інтерв'ю глянцю. 72-річного Арнольда Шварценеггера папараці у чергове заскочили під час велопрогулянки вулицями Лос-Анджелеса. Актор катався не сам, а у компанії своєї 28-річної доньки Крістіни. Шварценеггер був одягнений у чорні шорти, куртку кольору хакі і сліпони. Він мав бадьорий та досить веселий вигляд. Раніше Арнольд Шварценеггер був помічений на вулицях Лос-Анджелеса у компанії свого охоронця. Тоді актор навіть селфився із шанувальниками, які його зустрічали на шляху. Співачка Аліна Гросу, яка на початку червня вийшла заміж, розповіла, у скільки батькам обійшлося її гучне весілля в Італії. Так, за її словами, за урочисту церемонію у маєтку перед місті Верони батьки виклали 100 тисяч євро. Своєю чергою батьки нареченого Аліни подарували молодій сім'ї п'ятикімнатну квартиру, дві кімнати, у якій призначені для дітей. Зазначається, що Аліна та Олександр вже замислюються над нащадками. Ми взагалі хочемо троє дітей, ну як мінімум двох точно. Він хороший батько буде, це 100%, тому що його усі діти люблять, розповіла Гросу. Своєю чергою чоловік співачки впевнений, що чим раніше у них народяться діти, тим краще. Молоді батьки для дітей – це здорово, я точно знаю, що наша сім'я може дати дітям щастя, запевнив Олександр. Українська виконавиця Сюзанна Варнін, яку шанувальники знають як Абдулу, просто під час свого виступу розповіла про домашнє насильство. Співачка виступає у дуеті зі своїм чоловіком Романом Варнін, лідером гурту «Мальбек». І от під час чергового концерту вона вирвала мікрофон у хлопця і розповіла публіці, що її чоловік вдома б'є. Відеозапис цього конфлікту був опублікований у соціальних мережах. Сюзанна зазначила, що постійно плаче через побої, додавши, що розриває стосунки зі своїм чоловіком. Після цього вокалістка почала лаятися і зірвалася на крик, а потім кинула мікрофон на сцену. Її чоловік на дані заяви жодним чином не відреагував. Переможницею національного відбору на дитячому Євробаченні цьогоріч стала 13-річна киянка Софія Іванько із піснею «Коли здається». Дівчинка представлятиме Україну на міжнародному конкурсі, що відбудеться вже 24 листопада. До речі, конкурс цьогоріч прийматиме Польща. Понад 3 години представники оргкомітету прослуховували пісні кожного із 10 фіналістів нацвідбору, щоб обрати дитину, яка і представлятиме Україну на міжнародній арені. У 2019-му Софія Іванько вже брала участь, але у вокальному талант-шоу «Голос діти». Потрапити на дитяче Євробачення цьогоріч Софія пробувала вже утретє. І, як бачимо, успішно. Тепер вболіватимемо за нашу конкурсантку на міжнародній арені. Українська співачка та телеведуча Регіна Тодоренко зізналася, що у її стосунках із чоловіком Владом Топаловим не завжди все буває гаразд. За словами зірки, іноді чоловік може серйозно її образити, що відбувається через непростий характер Топалова. Іноді може так грубо образити, що іноді здається, блін, ну чому так? Я приймаю і намагаюся, але нам дуже-дуже важко
легко дається цей процес. Ми навіть книжки разом читаємо. «Союз несхожих», щоб притертися швидше, поділилася Тодоренко. Аби налагодити гармонійні стосунки, Регіна та Влад навіть відвідують сімейного психолога. І нагадаю, що Регіна Тодоренко та Влад Топалов одружилися 25 жовтня минулого року. За декілька місяців, 5 грудня, у подружжя народився син. Саме ж весілля закохані відсвяткували влітку цього року в Італії. Періс Хілтон не тільки одна з найвідоміших і найбагатших спадкоємець імперії готелів Хілтон, вона також входить в сотню найвпливовіших жінок планети. Перше вона знялася в кіно у віці 10 років, виконавши роль дівчинки на пляжі. Сьогодні в фільмографії Періс ще 12 ролей, включаючи участь у фільмі жахів «Будинок воскових фігур». Характер у Періс дуже запальний. Вона навіть відвідувала психолога, щоб позбутися залежності від азартних ігор. При цьому вона одного разу програла в карти автомобіль Бентлі вартістю близько 175 тисяч доларів. Її неодноразово заарештовувала поліція за водіння в нетверезому стані, їзду з недійсними правами і тому подібні гріхи. Загалом, враховуючи те, що її завжди визволяли з в'язниці найпрофесійніші адвокати, у камерах позбавлення волі вона пробула 23 дні. Та окрім популярних людських забаганок, у зірки є досить дивакуваті. Відтак, Гілтон уклала договір з інститутом кріоніки, згідно з яким її після смерті повинні заморозити. Вона сподівається, що в майбутньому технології дозволять її оживити. Та скандальна особистість не тільки витрачає гроші багатого сімейства, але й дещо заробляє. Відтак Періс, завдячуючи своєму імені, запустила успішну лінію власних парфумів та ювелірних прикрас. Періс неодноразово займала верхні рядки в списках найгірше одягнених знаменитостей, які регулярно складають американські модні журнали. Ще один досить особистий факт – жоден роман Періс не тривав більше півроку. Голівудська красуня розірвала вже кілька заручень, зате вона яро стверджує, що колись зустрічалася з Леонардо Ді Капріо. Так як багато хто вважає, що Періс схиплена на сексі, адже в інтернеті вже потрапили різні інтимні фото та відео. Періс вирішила зруйнувати стереотип. Вона поклялась, що рік обійдеться без тілесних втік. Трапилося ще у 2006 році. Та чи вийшло у зірки стримати свою обіцянку, ніхто не знає. Перед фанами вона так і не відзвітувала. До речі, пані Гілтон зайняла перше місце в ще одному рейтингу «Найегоїстичніша зірка». Заробити цей титул їй допомогли вчинки по відношенню до своїх хлопців. Дідос Періс Гілтон втомився терпіти скандальні витівки внучки і позбавив її спадщини, заявивши, що краще віддасть гроші якій-небудь благодійній організації. Ви дивилися Lounge News, дивіться нас понеділка по п'ятницю і насолоджуйтесь свіженькою порцією новин зі світу кіно та шоу-бізу. Побачимося, па-па!